Добрий вечір, Катерина Осадча, це програма «Світське життя». Добрий вечір, Катерина Осадча. Добрий вечір, я Катерина Осадча, програма «Світське життя». Дуже смішно. Вам що, нема більше чим зайнятися? А ну, діти, підділуйте. Дістало вже. Кричиш. Давай, давай. Нормально все. Постійно треба підганяти. Чи знаєте ви, що 3 числа у Львові концерт буде дуже весело? Що ти знімаєш, іди і працюй. Юрий Горбунова, пустощі та пестощі. Вуу!